Всім привіт! Не лякайтесь, це я. Я просто пофарбувалася перший раз в житті. Взагалі, воно має віддавати рожевим, але щось воно ніхіра не віддає, а моє обличчя, як завжди, червоне. Дуже цікава інформація на початку відео. Ще я репер. Скоріше добу. Сьогоднішнє відео я хочу присвятити, тому що нарешті це сталося. У мене в інсті стукнуло 500 підписників. Тому я влаштовую Dress as a New Style. Взагалі-то я його вже влаштувала, і типу просто до мене знімала відео, бо у мене не було сил морально на це. У мене все ще лежить відео зі зламаного планшета, там я ще зі старою зачіскою, я тоді тільки підстриглася, і я така, типу, а потім я така, можу пофарбуватися. Я така лінива, що можу взагалі нічого не викласти, а можу два підряд. Ну і коротше, цей день настав, я влаштовую свій Dress as a New Style, далі я покажу вам процес, ви будете чути мене, розкажу про сам малюнок, а зараз, типу, про сам конкурс. В принципі, в інсті, в телеграм-каналі є всі правила, от, тому можете просто туди переходити і почитати, я ще залишу в описі цей, ну і послання всі в описі теж залишу, бо це логічно. Бо треба підписуватися, особливо на телеграм-канал. Я, коротше, так зраділа вчора, що в мене було то 85 підписників, і хтось, 3 людини відписався, і я така, та за що? Підпишіться, будь ласка, на зод, не розстроюйте мене. Ще вже сьогодні третя робота по моєму конкурсі була, і, не знаю, всі роботи просто фантастичні, і перша людина взагалі в перший день намалювала, я така, ого, я думала, що ніхто не прийме участь. Я в себе не вірю. В себе я не вірю, зате я вірю в вас. Так незвично себе бачите, вибачте, ну, це хто така красива. Саме перше, що хочу сказати, це те, що я десь записала цей відос всередині листопада, зараз середина грудня, я нарешті його монтую, бо то були блекаути, це жахливо, неймовірно жахливо, але я їх всіх проспала, а потім просто вирубалося світло, я забула і забила на YouTube, бо ідеї у мене не було, я більш сконцентрувала свою увагу на тіктоці, інсті і телеграмі, а на ютуб трошки забила. Вибачте, будь ласочка. Ще скоро, скоріш за все, після цього відео вийде відео з летсплеєм. А сьогодні, коли воно знову вимкнуло світло, я вирішила, чому б не стати летсплеєром. От, якщо чесно, то ні. Я просто вирішила спробувати, бо мені стало цікаво, бо я люблю квест-ігри. Коротше, в тому відео я вам все розкажу. Зараз я все-таки вибачаю за те, що я так довго не знімала цей відео, точніше, не монтувала. У мене вже рожеве волосся, якщо комусь цікаво взагалі. Слава Богу, Dress as a New Style у мене до 20 січня, тому не хвилюйтеся, ви ще встигнете прийняти участь. Тому біжимо, малюємо, все чудово. Підписуємось на телеграм-канал, не забуваю, бо це важливо. Таким чином ви підтримуєте мене, а я створю український контент, і ви виходите підтримувати український контент. І це чудово. Ще й українську художницю, на секундочку, тереле-цплеєршу. Ладно, щось я заговорилася, як завжди. Про сам малюнок хочу сказати, найголовніше. Я довго думала, яку позу і кого з персонажів мені вибрати. Радилася зі своєю подругою, вона мені допомогла з позою, і я вирішила, що це все-таки буде безум'я. Хоча я дуже хотіла природу, бо я її не часто малюю, і я знайшла для неї прикольні пози, але вони мене не ціпляли. А коли мені подруга наскетчила цю позу, я така, боже, та це ж ідеальна поза для безум'я. Того, що у неї, точніше, вона може перетворюватися на зграю воронів, і це виходить, якби цей ворон – це частина її
Ну, оскільки вона не людина, вона може приймати різні форми і т.д. і т.п., то, типу, вона може бути з раєм воронів. Тільки ці ворони виглядають, ну, трошечки інакше, вони чорні, і вона вся в чорному. Але щоб чорний на чорному з чорним не зливався, я вирішила все-таки додати трошечки кольори в її життя. Не думаю, що вона була б щаслива від цього, але що поробиш? Типу, у неї є вибір. Ще можу доповнити тим, що мені дуже сподобалася ідея з зірочками всередині ворона. Типу, вийшло якби такий космос, а вона якби чорна діра, і в неї є всередині свій всесвіт. Можна сказати, великий внутрішній світ. І в цілому потім у майбутніх роботах, якщо ви підписані на мене, якщо ні, то підпишіться, то ви будете бачити, що я частіше і частіше якраз таки використовую такі блискітки, зірочки, сяйво, і мені це дуже подобається. Що більше сказати за цю роботу, я не знаю що. Приймайте участь, малюйте. Вже багато крутих робіт. Мені дуже подобається кожна. Кожна по-особливому подобається. Можна подивитися на безум'я з різних ракурсів, і це так чудово. Ви просто мої сонечки, зайчки, пусічки. Я вас просто обожнюю. Будь ласка, продовжуйте. Це прям кожна робота змушує мене радіти, і це прекрасно. Дякую вам велике, що ви зі мною, що ви приймаєте участь в моїх конкурсах і всякому прочому, і це робить мене щасливою, дійсно щасливою. Дякую вам. Єдине, що, коротше, я не знаю, як вибирати переможця, бо я бачила вже декілька спойлерів з інших артів, і я знаю ще, хто буде приймати участь, типу, і це так важко стає, ті роботи, які вже є, і я така, боже, як когось вибрати одного, мені важко, мені страшно, мені все подобається. А я хочу вам сказати, що я вас всіх дуже сильно люблю. Екстрене включення в мене, бо я вже лежаю і все таке інше. Я просто побачила, що я забула сказати дуже важливу річ у відео, що у нас з'явився чат, де ми спілкуємося. Я залишу посилання в описі. Ну, а далі вже буду з вами прощатися. Ну, там минула я. Тепер я вже така. Хочу сказати, що вас всіх дуже люблю. Ви мої сонечки, ви мене радуєте. Постійно, особливо коли пишете, підписуйтесь і приймайте участь в моїх конкурсах. До речі, таємний Санта. Я влаштовую ще таємного Санта, точніше влаштувала. Телеграм-канал. Підписуємося, ставимо плюсики і приймаємо участь. Всім мирного неба над головою сонця. Я вас люблю. Бувайте.